бас, не ошиблись? Зараз м'ячем і пробиває! Дмитро Хомчиновський забиває перший гол! Опонента на дальності Кукавічі! Драка знову у Дебелко. Після першого тайму Кирилбас перемагає болгарський Сотири з рахунком 2-0. Чиновський, як Кирилбас. Вдалося пройти, хоча він не підхопив м'яч. Чиновського і попереджено. Передача до штрафного. Немає.
Чекає пенальті. Хоча сподобалося, що підчепили Гомчаровського. Який пас від Капіча! Та це ж не Капіч, це Месі просто якийсь. І гол, гол, ще один від Кривбасу. Микита Татарков. Стрименко, ближній кут пробував. Кутовий для Семпелі, і це було небезпечно. Пас на Устименка, Устименко, залишається з м'ячем, Устименко! Гол, нарешті Денис забив! Ну як же ж йому потрібен був цей гол! 5-0, Кривбас попереду. Кишин, Кишин на Панасенка. Дача, удар, і Сарновський! Знову тягне Богдан. Ну що ж, друзі, на цій мажорній ноті завершуємо поєдинок. Кривбас громить болгарський Септемвр за рахунком 5-0.